Будьмо. І це реальний Майкл Есьєн. Чи були натягнуті стосунки між Мауріньо і Шевченком? Мені треба чай такий, щоб потім... Це смачно. Я скинув 5 кілограм і тепер можу попоїсти. Финансовая часть, наверное, самый легкий переговор. Я не настільки багатий, як тобі здається. І тоді подумав, ого, що ж буде, якщо щось піде не так? Що зараз всі менеджери в Україні, вони будуть просто в шоці. Що ти думаєш про те, що говорять, що африканці переробляють собі паспорти? Ти граєш гівняно. Ми заплатили за тебе 35 мільйонів, а ти граєш так гівняно. Друзі, як я вам і обіцяв, 5000 лайків у відео з Іваном Ракітічем. Ви набили 10. І новий суперстар на нашому каналі. Майкл Есьєн грав у Челсі, Мілані, Реалі. Це не Лондон, не Сідней, це Баку, де у Майкла Есьєна нова роль в футбольному клубі Сабаїл. Він заслуговує на ваші лайки. Якщо цей відос набере 7000 лайків, новий топ на каналі Бомбардир. Спасибо. Давай, в районі Сабаїл одразу нам просто дають яблука. Дякую вам дуже. В районі Сабаїл зараз грає та працює Майкл Есьєн. Я не знаю, що йому потрібно було запропонувати, щоб він сюди приїхав, але люди дуже приємні і дуже душевні. В цьому маленькому клубі Майкл грає в першій команді, розвиває Ю-19 та допомагає прогресу всього клубу. Це такий, можна сказати, що англійський стиль. Райончик і одразу знаходиться поруч стадіон. Англійський стиль на азербайджанський манер. Alex, how are you? Good. Hello, my friend. Nice to meet you, Roman. Nice to meet you. Nice to meet you, legend. Thank you. Ти знаєш азербайджанську? The ones that know. Так, але не хочу говорити нею на камеру. Тут гарна інфраструктура, як в Челсі. Що ти тут взагалі загубив? Я побачив цей базар біля стадіону і думаю, ну як Майкл Есьєн може приїхати в ці умови? Майкл Есьєн може з'явитися будь-де, бо я люблю футбол, подорожую і не переживаю. В схожих умовах на вулицях я починав кар'єру, і нічого мене не здивує. Ти вже почав кар'єру тренера. Ти допомагаєш команді Ю-19. Що це для тебе означає? Це один з аспектів, чому я тут. Мені дали нагоду допомагати команді Ю-19 і можливість прокачати себе як тренера. Мені цікаво стежити за цією командою. Я думаю, цей досвід допоможе мені отримати тренерську ліцензію. Ти хочеш стати великим таким тренером, як Жозе Мауріньо, якого ти дуже любиш і називаєш татом? Ні, я не хочу бути великим тренером. Просто прагну допомагати молоді прогресувати. Що відбувається з Жозе Мауріньо? Ти з ним спілкуєшся, знову ж таки, називаєш його своїм татом, але щось у нього зараз змінилося в його кар'єрі, у нього взагалі не йде. Нічого поганого з ним не відбувається. Це просто футбольний досвід. Він один з найкращих менеджерів світу. Зараз він дивиться на все збоку та чекає на новий шанс. Жозе не з тих людей, які будуть стрибати у ризиковані проекти. Що це було в Манчестері? Тому що можна сказати, що це був такий провал. Да? Люди від нього дуже багато очікували. Ну і взагалі, напевно, є така точка зору, що він зупинився в своєму розвитку.
Жозе не потрібно доводити кожному, наскільки сильним він є. Люди багато говорять про його роботу в Юнайтед, але у підсумку він виграв 3 трофеї для цього клубу. Не все вийшло, але так буває. Ми маємо рухатись далі. В свій час він був тим, хто зробив все, щоб я перейшов з Ліона в Челсі. Саме тоді ми почали близько спілкуватись. А татом я назвав його, коли він покликав мене до Реала. Саме тоді він вчинив як батько по ставленню до мене. Президент Ліона не хотів продавати мене в Челсі, бо я був одним з найсильніших гравців. Челсі розмірковувало над трансфером Стівена Джерарда. Президент Ліона сказав: «Це мій Джерард, тому він коштує великих грошей». Переговори йшли дуже довго, але я радий був перейти в Челсі. Перша моя гра у Челсі була проти Арсенала на Стемфорд-Брідж. Тоді я побачив фаната з тату клубу на потилиці. Уявіть, на всю потилицю. Я був шокований, бо у Франції не бачив нічого подібного. І тоді подумав: ого, що ж буде, якщо щось піде не так? Та з фанами Челсі у мене ніколи не було проблем. Ти був у Челсі, коли туди приїхав Андрій Шевченко. Його купили за неймовірні кошти на той час. Зараз, якби інфляцію порахували, це було приблизно 144 мільйона євро чи фунтів. Так, як ви тоді Андрія прийняли? Коли Андрій перейшов в Челсі, то всі його знали. Якщо ти любиш футбол, то ти неодмінно знаєш, хто це. Він зробив собі велике ім'я у Мілані. Це привілей грати поруч з таким футболістом, до того ж гарною людиною. Якщо говорити про суму трансферу, то це не для мене. Подивіться, нині деякі трансфери коштують 80-90 мільйонів. Але головне, що людина показує на полі. Була інформація, що вони дуже добре сприйняли, оскільки це був трансфер Абрамовича більше, а не Мауріньо. Я не повірив в ці розмови. Навіть якби Абрамович дійсно особисто зробив цей трансфер, то Жозеф повинен був тренувати гравця. Тренер не може говорити «ні» футболісту в такій ситуації. Але я не вірю, що люди говорять про це. Коли Андрій перейшов в Челсі, він робив те, що від нього і чекали. Шевченко – сильний нападник, так само, як і Дрогба. Кожного разу, коли він отримував шанс, то працював наповну. Ви змінили тоді тактичну формацію, з 4-3-3 перейшли на 4-4-2. Це сильно вплинуло на команду? Це саме під Шевченка було зроблено? Ми профі і маємо бути готові грати за будь-якої тактичної формації. Так ми почали грати у 2 нападники, і це мало допомогти команді. З Андрієм ми друзі, і в мене є його номер, а у нього мій. Час від часу ми бачимось у ложі на стадіоні Челсі. Знаю, що зараз він тренує збірну України. Чому ти вважаєш, у нього не склалася кар'єра в Челсі? Була вся справа в травмах чи було щось інше? Не знаю. Іноді ти змінюєш місце і почуваєш себе інакше. Я не вважаю, що він був неуспішним в Челсі. Він виконував свою роботу. Шевченко – сильний гравець. Це було підсилення команди, і в окремих матчах він допоміг. Добре пам'ятаю його гол у Валенції в Лізі чемпіонів. Чи були натягнуті стосунки між Мауріньо і Шевченком? Як на мене, то я не бачив жодних проблем між ними впродовж тренувань чи ігор. Можливо, були якісь інші розмови, але мені про це невідомо. Ти зараз ходиш в ложу Челсі час від часу, але там немає Романа Абрамовича. Через те, що там проблеми політичні, відчувається, що без нього клуб не настільки там успішний, і от його не вистачає зараз на Стемфорд-Брідж. Я не стежу за політикою, не знаю, що там відбувається. Коли я в Лондоні, то ходжу на футбол у ложу. Абрамович – власник клубу, всі хочуть, щоб він повернувся на стадіон. І сподіваюсь, це незабаром станеться. З великою повагою ставлюсь до Абрамовича. Він любить перемагати, але не з тих людей, які часто заходять до роздягальні команди. Але коли приходив, то вмів донести меседж, що ми маємо перемагати. Азербайджанські люди настільки прогресивні, що качають нафту, не виходячи з свого двору. Ми біля стадіону Сабаїл. Ось там ви бачите вишку одразу біля дому. Я ж пропоную качнути вам додаток компанії «Фаворит Спорт», якщо ви любите робити ставки на спорт. Широкі лінії, високі коефіцієнти. Читайте про це детальніше по лінку під цим відосом. Люди люблять різну музику. Я надаю перевагу реггі. Якщо подивитися от на вулиці Баку, вони чимось схожі тобі з Ганою, з твоїм містом чи ні? Деякі місця мені нагадують мою країну. Ця частина біля нашого стадіону схожа на Гану. А так Баку дещо схожий на Дубаї.
Якщо тебе попросять розповісти про Баку, що ти скажеш взагалі? Де ти порадиш тут погуляти? Баку дуже красиве та затишне місто, але найголовніше, що надзвичайно безпечне. Можна гуляти всюди і не буде ніяких проблем. Поки я знаю небагато місць, бо більшість часу проводжу вдома, але знаю, що тут є на що подивитись. Ой-ой-ой, дивись, що тут. Some trouble here, не? Друзі, регі в машині. І це реальний Майкл Есьєн. Sorry? Це реал Майкл Есьєн. Я не сплю. Я їду з ним в машині, уявляєте? Реально, то дуже проста людина. Зірки на небі, а ми тут. Я не зірка. Насправді дуже тяжко бути таким відомим і багатим. Да? Всі від тебе постійно щось хочуть. Я дуже проста людина і не почуваю себе відомим. Я не люблю давати інтерв'ю та багато говорити. Що ти думав, коли ти забивав той гол в Барселоні, який ніхто 10 років вже забути не може? Коли забиваєш настільки красивий гол та ще й такій сильній команді, як Барселона, це приємно. Але краще, якщо б ми виграли той матч. Але так буває в футболі. Найкращий гол, який я забивав. І він залишився у пам'яті вболівальників на довгий час. Коли ви грали от за Руби Реал Барселона, да? Вам було дуже тяжко. Тоді ж та бомбова команда Гвардіоли. Ти згоден з тим, що у них був склад краще, ніж у вас? Не згоден. Вони довго грали одним складом і чудово розуміли систему гри команди. Будучи гравцем Реала, я 4 рази грав у Ель Класико та жодного разу не програвав Барселоні. Друзі, зараз ми з Майклом йдемо на Зелений базар. Баку – це особливе місце, де є дуже багато фруктів, овочей, всього, горішків різних. Це те, чим славиться ця країна і це місто також. Я помню его знаменитый гол в ворота Барселоны, который, к сожалению, не помог выйти. Хочеш? 1 кіло 100 монат. Це дуже смачно. Я сфоткаю нас. Усміхнись. Розкрився трошки. Спочатку закритий був, а зараз я бачу, їм подобається цей базар, настрій. Так, нас зараз ведуть тут чай. А є чай, який допоможе. Сказав, що треба, Майкл сказав, чай такий, щоб був. Сказав, сильно. Мені треба чай такий, щоб потім... Це має допомогти? Халва ореховая. Орехи помогают. Це зробить? Скільки це коштує? Я беру 2. Якщо це не буде сильне, я повернусь і ви повернете мені гроші. Спробуємо, але я думаю, це цікавіше. Перед грою і потім так бігати? Візьми гроші. Коли я з'їм, це скільки у мене є часу до того, як стану сильним? 1 година? У мене немає години. Наша каспийская рыба. Белуга, осетр, да, вот здесь популярная рыба у нас. Його ікрою не здивувати. Соус, гранаты. What is this? Present. Present for you. Thank you. Як часто ось так от тобі безкоштовно щось дають? Sometimes. Іноді таке трапляється. Це приємно. Коли ти тут йдеш у ресторан, для тебе все безкоштовно? Іноді. Арбузове варенье? Солодке.
Дуже якось неочікуваний смак. Але може бути. No, you know, Bison. Дякую, що витягнули мене сюди. Вибачте, що я не залишив це. Это ваш кабинет? Да. Так, а почему Манчестер Юнайтед? С детства болею за этот клуб. Я знаю, ти на старті кар'єри теж міг грати у Манчестер Юнайтед. Так, але не отримав документальний дозвіл на це. А як Челсі отримав цей дозвіл? Я вже грав у національній збірні, коли перейшов в Челсі. Для того, щоб отримати дозвіл, треба мати 75% матчів за національну команду. Зараз в мене є європейський паспорт і немає проблем. Після 5 років, проведених в Англії, я отримав нагоду отримати ці документи. Мауриньо, он рассказал хорошую историю, когда он вернулся из сборной и плохо играл. Я зіграв зі збірною Гани у Мексиці, потім повернувся вранці. Було трохи відновлення. Ми грали з Вестбромом. Гра була в 12 дня. Я в старті. Ми грали дуже погано, супер погано. Після завершення першого тайму ми були втомлені. Мауріньо зайшов і говорить мені: "Все окей?" Я кажу: "Так собі". Він: "Так, іди, візьми себе в руки. Ти граєш гівняно. Ми заплатили за тебе 35 мільйонів, а ти граєш так гівняно". After me was Drogba. Потім на горіхи отримали Дрогба, Балак і, мені здається, Шевченко теж був у цьому числі. Ми вийшли на поле і перевернули гру. Перемогли 2-0. Ось чому Мауріньо один з найкращих. Він знає, як завести гравців. Це смачно. Я скинув 5 кілограм і тепер можу попоїсти. У нас є такий інсайт, що Майкл дуже любить дивитися серіали. І я хочу попросити його порадити 2-3 серіали. The first one will be Перший «Наркос» Пабло Ескобар. Resurrection. Друге місце – турецький серіал. І третій – Ель Чапо. Це майже як «Наркос». По скільки серій можеш дивитися в день? Все залежить від тренувальної завантаженості. Дам багато серій. Один сезон – 76 серій. І всього 4 сезони. Я вже все подивився. Расскажите немного нам о футбольном клубе «Сабаил». Он относительно молодой, всего-навсего 3 года. Но мы видим, что тут есть и стадион, и клуб у вас есть, и академия даже своя. Да, это наш 3-й сезон премьер-лиги. Вся инфраструктура принадлежит федерации, и они нам сильно помогают в этом плане. Раньше вообще здесь было 2 этажа, а когда мы уже вышли в премьер-лигу, построили 3-й, где сейчас наши футболисты остаются. И у всех у них есть свои комнаты. И как бы, как Асен говорит, ему здесь нравится, потому что здесь все компактно. Все в одном месте, да. То есть и здесь остаются, и здесь тренируются, и тренажерный, здесь все рядом. Друзі, ви почули, що Федерація футболу побудувала цей комплекс, да, для вас? Да. Українська федерація, Андрій Васильович Павелко, звертаємось до вас. Гарний приклад. Я думаю, що зараз всі менеджери в Україні, вони будуть просто в шоці від того, що федерація побудувала всю інфраструктуру. Как эта система вообще работает? Как это? Вы приходите, даете заявку, хотим стадион, или это они инициируют? Не совсем. То есть где-то до 2012 года очень мало стадионов было. И федерация построила немало стадионов, когда у нас был чемпионат мира до 17 лет девушек. Тогда начали строить, сейчас строят. И вот все эти стадионы, как бы после больших мероприятий, помогают клубам. Да, Передали клубам, чтобы они функционировали, да? Да, просто. Скажите, вы когда 3-й этаж достроили, это тоже федерация вам помогла? Да. Как ваш клуб вообще, с чего он появился? Я пришел уже, когда мы в премьер-лигу вышли. Самое сложное, кстати, было, что мы когда вышли в премьер-лигу, надо было академию все заново делать, потому что один из правил лицензии, что у тебя должны быть все возраста. И как бы до этого у нас было всего 2 возраста, и пришлось всю академию собрать. А мы хотели не просто собрать, а собрать качественно хорошую.
Сколько команд выходит? Первая команда, Ю-21, Ю-19, Первая Ю-17. дубль У-19, У-17, У-16, У-15, У-14, 13, 12, 11, 10. Но у нас есть и 9, и 8 еще. Майкл Эссьен. Да. Откуда вообще эта идея у вас? Вот как она возникла? Вы приходите к звезде мирового футбола и говорите: Майкл, тут есть такой район Сабаил. Вы сказали центральный, да, но он как бы не самый лакшери в Баку. И вы приглашаете человека, который миллионер, который живет в доме, там, не знаю, в квартире, в Лондоне, да, и вы его приглашаете сюда, где как бы, ну, такие душевные, простые люди живут, которые, кстати, качают нефть прямо у себя во дворах. Во-первых, стадион самый близкий стадион центра города. Было мероприятие здесь, и мы встретились все вместе там в ресторане, общались. Сначала я поинтересовался, что не хотел бы играть. Он сказал, что ну, почему бы нет. Честно, немножко я думал, что, скорее всего, не у нас. То есть какой-то такой топовый чемпионат и так далее. Но я им сказал, тогда можем увидимся, пообщаемся. Он сказал, давай, почему бы нет. Увиделись, сделали предложение. И когда поняли, что есть шанс хотя бы такую звезду подписать, то есть мы сразу, не думая, воспользовались этим шансом. Еще надо отметить, что он сам хотел играть, и с финансовой частью, наверное, самый легкий переговор был. Потому что он особо на эту тему не разговаривал и не интересовался. То есть мы сказали, что у нас такие-то возможности, мы можем только такое предложение сделать. Но у нас была интересная ситуация, когда он был в Баку первый раз, я пригласил его показать стадион. Поднял 3-й этаж, показать, где наши футболисты остаются. В одном комнате оставался футболист из Гвинеи, Бисау. И мы как бы дверь постучали, отошли, и он дверь открывает и видит, что Эссьен стоит перед ним. Он сильно удивился, побежал, обнял. Не только наш клуб, уже некоторые другие клубы тоже сказали, что тяжело приглашать футболистов в страны, которые мало знают футболистов в футбольном плане. После Эссьена стало легче. Клуб Сабаїл ще цікавий нам тим, що тут працює насправді дуже талановита людина, мій колишній колега Олександр Панчук, автор статей, зокрема на сайті Спорт-Арена. Він завжди любив писати про аналітику. І тепер, уявіть собі, він працює в команді Ю-19 Сабаїла і навіть співпрацює з Майклом Ессьєном. Саш, як таке взагалі можливо? Ну, праця може привести будь-куди, і я дійсно довго старався потрапити в футбол завдяки журналістиці, завдяки тому, що я знайомився з різними людьми, і крок за кроком я отримав роботу в футболі. Ти працював колись в Зірці, я знаю, да? Робив аналітику, скаутинг для них. Я прийшов в Зірку незадовго до того, як клуб вилетів з прем'єр-ліги, на жаль, тому цей проект трішки провалився. Не вдалося реалізувати все, що задумалось. Але в цілому все вирішив випадок, насправді. Я потрапив в Шахтар в якості стажування в селекційний відділ. Там мене навчали тому, як вибирати гравців, як аналізувати їхні дані, психологічні моменти, вчили оцінювати тактичні їхні здатності. І завдяки цьому вдалося отримати роботу в футболі. Все вирішив випадок, все вирішила моя зустріч з Лівом Хренієнком, з скаутом Шахтаря. І, власне, завдяки ньому потрапив в Сабаїл, тому що клуб шукав людину таку, як я, і мене сюди порадили на роботу. Після довгих співбесід я приїхав і я тут працюю. Ти відповідальний тут за скаутинг, аналітику команди Ю-19, правильно розумію? Так, саме так. Я працюю в академії разом з Майклом Ессьєном. В нас директор академії теж іноземець, його запросили з Нідерландів в один час зі мною. І зараз наша задача – це підняти рівень академії клубу, розвивати футболістів для того, щоб вивести їх на міжнародний рівень гри. Друзі, ви зрозуміли, всі ті, хто пишуть коменти, всіх шарашать, мочать. Є і хороші коменти,
Якщо працювати над собою, то навіть прості коментарі, в принципі, це і наші аналітичні статті, іноді можна назвати простими коментарями, ви потім можете отримати роботу в футболі. Все можливо, історія Саші нам це показує. Саш, ти дізнаєшся, що Есьєн буде працювати тут, ти з ним зустрічаєшся. Я думаю, що вологі руки. Вологі. На початку були вологі, звісно, тому що це зірка світового масштабу. Я розумів, наскільки великі досягнення цієї людини в футболі і наскільки незначні мої. На першому етапі було важко трошки з ним спілкуватися з мого боку, але потім, крок за кроком, після нашої кожної бесіди, ми ставали ближче і ближче. І зараз абсолютно спокійно до нього ставлюсь, так само, як до решти працівників клубу. Тобі зараз 24 роки, всього-навсього, уяви собі. І як часто ти чуєш такі слова, типу, чувак, ти ніколи не грав в футбол, ти ніколи в ньому не будеш розбиратися? Я чую такі слова кожен раз, коли зустрічаю нову людину на своєму шляху. Тобто, реально, коли я знайомлюсь і коли люди дізнаються про те, що я ніколи не грав в футбол, це завжди для них запитання. Чому ти тут? Як ти збираєшся аналізувати, якщо ти ніколи не грав? Але тенденції сучасного світу показують, що дуже багато людей мого віку, навіть молодші, навіть на більш крутих посадах, працюють у футболі і керують футбольними клубами, тому що в них є освіта, тому що в них є бажання, і вони реально працюють над собою по 20 годин на добу. В Україні в тебе був шанс ще в якусь прем'єр-лігу залетіти? Насправді ні, в Україні складно досить, тому що більшість директорів і хазяїнів клубів, вони досить консервативно дивляться на футбол. І тут мені пощастило з тим, що люди, які працюють конкретно в цьому клубі, досить відкриті і досить сучасні. Вони бачать тенденції, вони бачать, як розвивається європейський футбол і намагаються слідкувати за цими тенденціями. В нас же, ви знаєте, хто директори клубів і так далі, і достукатись до цих людей дуже-дуже складно, якщо чесно. Був матч. Моє завдання показати гравцям, що в них вийшло, що в них не вийшло. Скільки часу займає така обробка матчу одного? В середньому обробка матчу триває реально цілий день. Тобто можна 9 годин сидіти над однією грою. Це правда. 9 годин ти сидиш? Так, над однією матчем. Красунчик, друзі, ця людина заслуговує на ваш лайк за його працьовитість. Зараз йдемо на поєдинок Ю-19 Сабаїл, грають знівчі, це завжди заруба, це таке дербі. І йдемо в скайбокс з Майклом Есьєном та генеральним директором клубу. Так каждый матч переживаете? Нет. На самом деле другие возраста абсолютно не переживаем, потому что там для нас результат не важен. Вы только что сказали мне, что у вас тут один парень играет, ему 15 лет, да? Да. Играет с Ю-19. Как это возможно? Хороший потенциал, и мы, то есть, не всегда хорошо посылаем старшей команды играть, но мы попытались, и он как бы здесь не теряет. Для конкуренции ему здесь уровень больше подходит, чем. Потому что в своем возрасте ему играть намного легче. Лишь бы он прогрессировал и потом играл за сборную. Пенальті зробила наша команда. Друзі, на стадіоні Сабаїла буде чемпіонська прем'єр-ліга. Это вы поставили, не? Не, ребята поставили маркетинг. Это Майкл? Но они знают, что мы любим английскую премьер-лигу. Останні секунди заруба, нівчі притис, Майкл Сайніхті навіть так переживає за молоду команду Сабаїла.
У нас сьогодні настільки крутий гість, що в цьому відосі одразу кілька подарунків. Я прийшов в магазин Інтерспорт в Лавіну Мол, де є купа футбольних товарів, для того, щоб взяти футболочку Реала, яку ви зможете виграти під цим відео. Футболка Сабаїла від наших друзів, футболка Майкла Есьєна в спільноті ютуб каналу Бомбардир. Ну і Челсі, як же ж без Челсі, в моєму інстаграмі. Футболочку ви можете виграти. Всі конкурси я буду проводити в прямому ефірі, для того, щоб не говорили, що хтось щось мухлює, хтось когось розводить. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Бомбардир та ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Друзі, цю футболочку від Інтерспорта Реалу отримає з автографом Майкла Есьєна, є сайн. Той, хто напише в коментарях, кого Майкл з собою взяв би в космос, на іншу планету з гравців Реалу от його часів. Кого б він взяв, і треба написати чому. Тому що кого дуже просто, а яка мотивація чому. І крута футболочка Реала для вас. Хто назвав тебе Бізон? Ще в Ліоні Рік Абідаль дав мені це ім'я. Команда може називати мене як хоче. Головне, щоб була гарна атмосфера. Колись Мауріньо сказав, що Макелеле – це не прізвище, це позиція. Ти згоден з цим? Макелеле змінив уявлення про гравця номер 6. Тепер майже у кожному клубі є такий футболіст. Тому я згоден зі словами Жозе. До того, далеко не всі клуби, які використовували 4-3-3, мали футболіста, який нейтралізує небезпеку. Коли я грав з ним, і він був позаду мене, то це було чудово. Чому Африка, маючи купу талантів, жодного разу не вигравала там чемпіонат світу, наприклад? Гарне запитання, але у мене немає відповіді. Це наша мрія, що в один день африканська країна стане чемпіоном світу. Ти віриш в шаманів, які можуть допомогти вам? Магія не грає в футбол. Я не вірю в чорну магію. Вірю в роботу, яка може дати результат. Я просто чув історії, що в Африці це дуже поширено, що там жертвоприношення роблять, і це стосується різних сфер. Ти про щось таке знаєш взагалі? Як я вже говорив, не думаю, що це допоможе. Є релігійні вірування у такі речі. Єгиптяни 10 років тому перед великим турніром вбили корову, щоб задобрити богів. Не знаю, чи це їм допомогло. Це не чорна магія, а культура та традиції народів. Чи знаєш ти якихось українських футболістів, окрім Шевченка? Я думаю, знаю молодого хлопця з Ман-Сіті. Дуже цікавий футболіст і, зрозуміло, Шевченко. Велика легенда. Ти прийшов з такого, з бідної країни, з бідної сім'ї, в принципі. Потім почав заробляти мільйони. От як, будучи в Лондоні, просто не поплити і не почати гуляти, там, розкидатися грошима? Як втримати цей баланс? Кожен поводить себе по-різному. Я не настільки багатий, як тобі здається. Я просто футболіст і щасливий, що мав можливість грати у великому клубі і великому місті. Я дуже спокійна людина. Пам'ятаю, звідки я. Люблю приїздити на батьківщину, до родини та спілкуватись з мамою та сестрами. Що ти думаєш про те, що говорять, що африканці переробляють собі паспорти? Я не вірю в це. Не знаю, чому так говорять. Знаю багатьох європейців, на вигляд вони старі, а по паспорту молоді. Хто це? Дай імена. Я не хочу говорити імена. Така генетика. Ми маємо в Україні папу Гує. Він колись розповідав, він з Сенегалу, що в Африці, взагалі в Сенегалі, там до 20 років їм документи не видавали. Вони могли просто прийти будь-яку дату сказати. Да? Як у вас в Гані з цим? В Гані не так. В кожній країні свої правила. Чи бачив ти реально от підозри якихось африканських футболістів? Ну, що може бути, що не все так, як документи? Люди різні. Подивись на Раміна. Його голова вже має сивину, а йому лише за 30. Ти працюєш з Сашою. Ну що ти скажеш про українських тренерів? Він розуміє гру, але як тренер він не любить багато говорити, як я. Чому ти не хочеш бути першим темношкірим тренером, який виграє Лігу Чемпіонів? Не хочу, поки не хочу, але життя може змінити мою точку зору. Подивимось, що буде.
удобно, да? У вас в команді грає топ-зірка світового масштабу. Як він себе поводить? Ну, в принципе, все хорошо, вот, потому что видно, это профессионал, да, который играл на большом уровне. Вот. Смотрим на него, перенимаем опыт его, да, то есть его отношения, его поведение на поле. Якби Сабаїл грав в УПЛ, яке ти місце даєш вашій команді? Я думаю, мы, наверное, в серединке будем. Ось уже вечір, ми під покривом ночі прийшли вам показати, як качається нафта в Азербайджані. Тому що вдень про це краще не говорити. Коли Майкл побачив, якими м'ячами грають біля стадіона Сабаїл, і клуб йому запропонував подарувати хлопцям ось цей крутий м'ячик. Да, це от справжня робота з вболівальниками за аудиторію. Це їхній м'яч. М'яч, як у Гані? Так, ми грали такими в Гані. Привіт. Я добре. А ти? Хто це? Я не знаю, хто це. Діти. Я беру цей м'яч, а вам даю цей, окей? Good? Good luck, yeah? Удачі, насолоджуйтесь. До побачення. Я візьму м'яч собі.